Привіт, мене звати Даша Озерна, я ведуча рубрики «Британські вчені» на Радіо Культура. Я займаюся біологією з 13 років. Тоді я почала цікавитися хімією та біологією, брати участь в олімпіадах. Хотіла спершу бути лікаркою, а потім вирішила вступити в Києво-Могилянську академію, університет своєї мрії, щоб вчитися в Києві, в такому прогресивному і нестандартному університеті. Для цього мені були потрібні гроші і можливість вступити поза конкурсами, поза іспитами, тобто перемога на Всеукраїнській олімпіаді. Я цього досягнула. З біологією все не так просто. Наукова кар'єра – це проблематична річ. Але якщо ви займаєтеся тим, що вас справді цікавить, що вас переймає, що серед вас горить, вас всередині і може запалити всіх інших, ви неодмінно знайдете сферу для застосування своїх знань та своєї цікавості. Зокрема, ви можете працювати в клінічних дослідженнях, ви можете працювати в розробках, не обов'язково в науково-прикладних розробках ліків або тест-систем. Ви можете викладати в школі, зараз є класні нові школи, не совєтські. Ви можете займатися медициною, бути науковими журналістками. Якщо вас цікавлять точні науки та природничі науки, не треба цього лякатися, не треба цього соромитися, не треба гадати, що це лише для хлопців або для людей з якимись там непересічними здібностями. Ви все зможете і займайтеся тим, що вас справді цікавить. А якщо колись ви зрозумієте, що воно вас більше не цікавить, це було не те, ви від цього втомилися і вигоріли, то не бійтеся змінювати свій вид діяльності. Це не страшно. Головне, щоб ви були щасливі і робили те, в чому бачите сенс і що вас може прогодувати. Зараз, на щастя, такі часи, що точні природничі науки можуть вас прогодувати. І це цікаво та прикольно. Хай вам щастить займатися STEM.